Новини на радіо 49 паралель. Ви слухаєте радіо 49 паралель. В ефірі Ірина Пьостра та за секунду ви почуєте найсвіжіші новини. На Луганщині відбулися урочистості до Дня Збройних Сил України. Лисичанський музей отримав сучасну техніку. Українці вибороли золото світової першості із силового екстриму. У Луганському обласному академічному українському музично-драматичному театрі відбулися урочистості до Дня Збройних Сил України. Про це повідомляє «Восточний фарватер». Під час заходу голова Луганської облдержадміністрації Юрій Гарбуз вручив обласні відзнаки українським військовим. Так, знаком пошани захиснику Луганщини нагороджені військовослужбовці, підполковник Віталій Гуляєв, майор Олександр Саяпін та капітан Тарас Гапон. Почесні відзнаки за розвиток регіону вручені заступнику начальника штабу з мобілізації ційної роботи військової служби правопорядку Валентину Грибенюку та старшинам військоматів Віктору Галюті й Олексію Найдишу. Крім цього, почесні грамоти та листи подяки облдержадміністрації отримали ряд українських захисників. В облдержадміністрації презентували гендерний паспорт Луганської області, повідомляє прес-служба відомства. Було зазначено, що найбільшу вікову категорію населення регіону, а саме 319 тисяч осіб, складають молодь та люди середнього віку. А населення віком старше 65 років становить майже 128 тисяч осіб. Найменш чисельною категорією є молодь у віці від 15 до 18 років. В свою чергу кількість жінок та чоловіків приблизно однакова у кожній віковій категорії. У цілому ж на підконтрольні українському уряду частині Луганської області без урахування переселенців станом на 1 січня 2016 року проживало 712 тисяч 139 людей. Загалом же за більшістю показників Луганщина має тенденції схожі із загальноукраїнськими. Це зниження кількості населення, переважання жінок у його загальній структурі, зменшення кількості зареєстрованих шлюбів і старіння населення. У Лисичанському міському краєзнавчому музеї відбулася презентація нового технічного обладнання на суму близько 200 тисяч гривень. Про це повідомляє перша полоса. Заклад отримав квадрокоптер, фото- і відеостаткування, проєктор, ноутбуки, планшети, принтер, електронний мікроскоп і ряд інших сучасних гаджетів. Цю техніку будуть використовувати у музейній лабораторії для науково-просвітницької та дослідницької діяльності і роботи з навчальними закладами області. Зауважу, що Лисичанський міський краєзнавчий музей отримав обладнання в рамках другого етапу проєкту «Заново відкриваємо історичну спадщину Східної України. Музей відкритий на ремонт». У Запоріжжі відбувся командний чемпіонат світу із силового екстриму, повідомляє Луганська облдержадміністрація. У світовій першості змагалися 5 команд – з Грузії, Канади, України, Чехії та Норвегії. До складу нашої національної збірної увійшов і спортсмен з Луганщини, володар цьогорічного Кубку України із силового екстриму, рекордсмен України з пауерліфтингу та силового екстриму рубіжанин Олександр Дубовий. Також у складі збірної виступали Віталій Герасимов із Дніпра, Олег Пилипяк зі Львова та Валерій Газаєв із Мелітополя. У наполегливій боротьбі за результатами змагань золото світової першості вибороли українці. Другими стали спортсмени з Норвегії, а третє місце у представників Чехії. Наступні новини вже незабаром на радіо 49 паралель.